Юра, а яка швидкість? 117 максимальна швидкість. 900 км запас ходу, розхід колоною 33 літри, а розхід по бездоріжжю 29. 12,5 тонн, повний привід, бак для пального на 300 літрів. Цей торсус спеціально передбачили для прикордонних доріг. Колір хаки добре маскує автомобіль у лісі. Налаштувати тепловізійний комплекс можна за хвилин 20. Для зв'язку з сервером встановлюють антенну. Далі в шафі у нас знаходяться два пульти керування. Безпосередньо сервер. І знаходяться також два мікротика, всі роз'єми, які потрібні для функціонування даної системи. Тут безпосередньо пульт керування щогу, яка підіймає наш спарку тепловізійний комплекс. Автомобіль оснащений 4 камерами. Одна з них відстежує території на підступах до нього, інша тепловізійна бачить людей навіть тоді, коли на зображенні кольорових моніторів порушники зливаються з місцевістю. Особливо цінна тепловізійна камера вночі. Тут є інфрачервона і простого зразка камера кольорова. Інфрачервоний більш на ніч, а він може працювати так, і в день може працювати. Для визначення, ну, так як тепловізор цілий. Реагує на тепло тварини, людини, будь-якої. Людина визначається за 300 метрів, техніка і різне до 3 кілометрів. Можна визначати цілі. Ми забили точки, і в нас по конкретних точках працює камера. От, наприклад, у нас забитий район. Те, що нам потрібно, ми просто клацаємо мишкою, воно в початкове положення повертається, чекає кілька секунд, переїжджає до іншої точки. Так послідовно всі 360 градусів, для того, щоб був огляд. Якщо порушників важко бачити між деревами, то їх добре видно згори. Синхронне застосування квадрокоптерів і тепловізорів дозволяє тримати порушників у полі зору, де би вони не були. Кожна чергова група забезпечена раціями. Через зв'язок прикордонники контролюють маршрут порушників, поки їх не затримає спеціальний наряд. В районі 7-х воріт зі сторони тилу виявлено двох невідомих осіб. Рухається до МТК «Торсус». Двоє ймовірних порушників рухаються до МТК «Торсус». Стояти на місці, прикордонний патруль, кинути ящики, руки до гори! Ми безпосередньо бачимо момент затримання порушників. Цифровий зум, який можна приближувати, ну, для більш детального визначення цілі. Даний тепловізійний комплекс також забезпечений безпосередньо записом всієї інформації, яка спостерігалась вздовж наряду. Тобто будь-яку інформацію в будь-який час ми можемо витягнути, скопіювати, щоб було потім предоставлено для безпосередньо там, в суді, допустимо, для підтвердження правопорушення, щоб людина не казала, що її там не було. Водій теж може бачити дорогу через тепловізійну камеру, зокрема вночі, коли потрібно їхати без увімкнених фар. Окремий монітор і в старшої групи. Тобто в одну зміну в автотепловізорі може нести службу щонайменше 6 людей. Поки одна група моніторить обстановку, інша може перепочити в окремому двомісному купе. Тут, як в окремій кімнаті. Також передбачено два місця, де може відпочивати наряд, який не залучається в даний час до несення служби, так як наряди можуть бути доба, дві і більше. Також передбачена система кондиціювання. Можна виставляти температуру. Потрібно там для відпочинку наряду, щоб не було холодно, щоб не було жарко. Є шафа для зберігання речей. Мікрохвильова піч для розігрівання бутербродів там і такого, бо наряди можуть бути доба і більше. Також є електричний чайник, який запітаний до системи автомобіля. Повністю забезпечується нормальний відпочинок наряду
забезпечує нормальне несення служби. Автомобіль виїжджає на різні ділянки кордону і не помітити його важко. Тож, кажуть прикордонники, сигаретники вже знають. Там, де він проїхав, до Бугу виходити ризиковано. Мобільно-тепловізійний комплекс суттєво полегшує охорону державного кордону. Завдяки потужним тепловізійним камерам в нічний час доби ми маємо змогу перекривати значний відрізок державного кордону. Автомобіль може 3 доби працювати в автономному режимі, що дає змогу безперервно моніторити всю ділянку кордону. Держприкордонслужба України закупила тепловізійні комплекси за грантові кошти у межах програми «Удосконалення системи спостереження на українсько-польському кордоні». Наразі в Луцькому прикордонному загоні є 3 автотепловізори і 7 безпілотних авіаційних комплексів. Це черговий крок в рамках реформування ДПСУ за стандартами ЄС та НАТО. Окрім мобільних тепловізійних комплексів, прикордонний загін в рамках даного проекту отримав також безпілотники. У зв'язку з активізацією протиправної діяльності на українсько-польській ділянці кордону, дана техніка є досить ефективною та корисною у застосуванні під час охорони державного кордону. Загальний кошторис бюджету – майже 2,5 мільйони євро. Окрім автотепловізорів, Луцький прикордонний загін у рамках програми транскордонного співробітництва також отримав понад 140 радіостанцій.